втілити задуми у питанні безбар'єрного краю. У Сваляві вже розпочали роботи задля забезпечення людей з обмеженими можливостями доступом до соціальних закладів. Встановлюють відповідне обладнання в рамках проєкту першої леді країни Олени Зеленської. Програма є пані Зеленської, яку ми маємо впроваджити. І губернатор Микита Віктор Федорович нам показав ті всі моменти, які ми маємо врахувати для подальшої роботи і комфортних умов для жителів Сваляської територіальної громади, не тільки жителів, а й самих наших гостей, тому що ми курортна зона, де приїжджають до нас багато гостей. Ще ми також маємо розуміти, що відбувається війна, і зараз буде, на жаль, буде багато людей, які будуть мати певні обмеження. Обговорили напрямки роботи з керівництвом району. Також узгодили план заходів і змін задля відсутності перепон у розвитку освіти, роботи комфортного життя людей будь-якої статі, віку у будь-якому стані. Минулого тижня приїжджав до нас голова районної військової адміністрації Едгар Токар, який нам вказав на певні моменти недоліки, які нам треба вирішити. І ми над цим питанням працюємо. Сьогодні у нас було засідання виконавчого комітету, де ми прийняли програму по безбар'єрності. Перші кроки щодо забезпечення безбар'єрного простору вже виконали. Працюємо з підприємцями, з закладами освіти, закладами охорони здоров'я, комунальними установами. І надане завдання мною про те, що ми маємо максимально зараз за короткий час, за короткий термін прийняти всі необхідні міри для наших людей по безбар'єрності. Тому що ми розуміємо, що люди мають бути всі в комфортних умовах. На сьогоднішній день ми вже встановили на будівлі соціального захисту кнопку виклику, влаштовуємо таблички з шрифтом Брайля, працюємо над тим, щодо встановлення пандусів в закладах освіти і в комунальних установ. Тобто зараз працюємо так, щоб був певний результат. У воєнний час безбар'єрність не просто залишається у фокусі, а набула нового, ще більшого значення.